Хто знає, хто мене там жде. Що ти? Ні, той сидить, все окей. Так. Погнали. Ох. Оце мир. Сочний лес. Так. Главное забудь, що тут портал, щоб я потім зміг вернутися. Боже. Не відкривай. О, карти. Що за карти? Путь. Карти. Путь карты шахты. Путь карт лабиринта. Интересно. О. Ж мне выбрать. Так, ну давайте с чьей карты начнем. Bogdan 214,212. Ага, це карта босів, з яких мені треба знайти трофеї. Зелена це Нага. От там Мінотавр. А, це ще не босс, мені здається. Пошли. Да, отут вже я не впевнений навіть до цих винтовок. Сейчас пока. Іде. О, хто це що нас жде? Тут я бачу не набіл, не поділені. Окей, а іде треба сюди. Блін. Bogdan 214,212. М'ясо. Не інтересно, не інтересно надо. Нічого особливо. Мені треба всю живість валити, щоб вихлопити. І тут зомбі, яка? Я свою живість набралися. Що? Що? Це ж не лебедь фіналі. Це якась даміна. Це дом? А. Я ж бачу нікуди. Так. Це ж дом. Вау! Де ви? Де ви тут взялися всі? А що мене пушать? Холостим стріляє чи що? А? Може ще як бою кнаги не готовий. Та де ви беретеся? Я должен залатать цей дом. Так. О! Он пошел. Механизм. Ай. Ну-ка, вон пошли. Капец. А, да. Осена. Тільки щось тут не так. Це ж має бути ідеально рівної форми. Окей. Так. Ну, я надеюсь, кнаги готовы. Угу. Так, як ми... Ну, по століки не залізли. Типа, нічого особливого. Так. На. Де ти змій? Ага. Дякую. Ну що? Збав. Іди сюди. Мені треба по баші стріляти. Ого, урон. Як так бабахнуть? О! Вон іди. Так. О. Ай. Bogdan 214,212.
Bogdan 214,212. Мій трофей! Голова нагі. Мій трофей, голова нагі. Перший трофей. Так, ну що, привіт, Ліч. Надіюсь, все буде добре. Як от присудилось спуститися, місто, де я заліз, як спуститися. Ладно, зараз зараз повинен піти просто з коротом. Таке, оце. Ну, ця велика точечка на карті, дуже бокс. Ну що, паркур. Кошачье сайта. Так, ну так не сюда. О. Сундук. Непогано вышел. Меч, кострота. Нормальный зачар. Оставь. А, иначе щит выклав. Так, мне вернуться до головного корпуса. Ничего там наверху. А, стоп. Я запутался. Так. Я нашел ход. О! Нет, пойду. Bogdan 214,212. Треба не видеть приводку включать. Нет. Як я вже прихватив шкідочки внутрішні. Тут безпомники не активируются. Я разобрався. Ой, що за пролагу. Ай-яй-яй, я про це не подумав. А тепер пробігаємо. Валим підручники з геометрії. Біжим. Пробігаємо. О, паркур. Так. Опасно, животное было темно. Так, бежим. Та хто такий пол робить? Я лучше Вася за 20 гривень би наняв. Хтось упав. А, не стреляй, я... Тобі що так далеко залізв? Ти не міг на першому поверсі сидіти, там тобі тільки один ліс буде видно, бо ти в сумішному лісу. Ось. Так, я маю відбивати його удари. Підручник з геометрії стріляють. Хай річ. Почекай, хай. Можеш стріляти. Почекай. Опа. Що ти розпустилось? Ай. А. Ты нормальный? А нет. Я что, тебя прислушал? Что ты? Тачку. А вот ничего. Ай, вон, вон. Патроны. Только зарядка. Неможливо, я не знаю, как вообще попасть. Ну давай, по-мужски, что ты своими щитами. Вот я тебе щиты собью, потому что такие могут не существуют. Капец, что ты просто что надо. Так типа, они просто исчезают. Все давай постреляй. Ну давай, все. Так стреляешь, ты щитом. Давай. Вообще, что ничего звука не было. Вот так бы нейтрально так будет. Я понял, я выработал тактику так. В целом, я не попадаю, но молодец. Сейчас не будет что-то. Ну чё ты плохо, ты не знаешь. Ты что-то написано?
Давай, я... Піду. Є, зажать хочете, да? Вот так. Що, все Ой. О, есть, он снялся щит. Пару щитов снялось. Давай. Это же бабыща. Ну, ты щита остался. Да, давайте. Не вдахи. О. Вон я пошел. Стреляй. Вот я зараз себя убью. Вот два щита в нем. Все. Есть. Нарешті. Вон, що я по господина вальну. Порох. Надо. Що тут ще з тебе випало? Все. Боже, нарешті я цього ліч вальну.